Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на Радіо Спротив. Сьогодні ви не самі. І що, ми повертаємося знову до ранкового напалму, і ми почнемо свою найулюбленішу рубрику. Новини дна. По заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Поїхали. Кажи, що там відбувається? Які у нас? МКРУ. Бродячі собаки насмерть загризли росіянина. Ти знаєш, якщо в Росії і почнеться громадянська війна, то тепер очевидно, що це буде війна диких собак проти людей. Або знаєш, або це ще історія, що дикі собаки мають більше голосу, ніж росіяни на Російській Федерації, наприклад. Так, і прав, і, здається, скоро і мінті вони теж будуть гризти, і дай їм Бог перемоги. Ну що, тримаємо кулаки за бродячих собак в Росії, тому що в них дійсно більше права голосу, більше можливостей. А ще може таке бути, що оце якраз ті собачки, які вони залишили от якраз наших собак без їжі, без домівки, і наші собачки перебігли. Це наші агенти. Так. Ти що не розкрив секрет? Це були наші спецагенти з нашої біолабораторії. Ти розумієш, чому підриваються у них всякі склади і бавовна в них відбувається? Тільки треба так от сказати, тихесенько, друзі, про це нікому знаємо тільки ми. Так, далі, що в нас тут, Газета.ру щось пише? Так, Газета.ру. В Красноярську задержали двох чоловік, видавших наркотики за прах собаки. От і підтвердження моєї попередньої думки. В Росії щось серйозне відбувається між людьми і собаками. Дивно, тобто вони видали наркотики за прах собак і тим самим, я так вважаю, образили почуття собак. Нехай тепер чекають на криваву помсту, бо російські собаки теж своїх не бросають. А я хочу на це подивитися. Я прямо чекаю репортажів із російського телебачення. Ти тепер розумієш попередній заголовок? Слухай, я коли читаю російські заголовки, я взагалі не розумію, чесно, тому я намагаюся зрозуміти. Собаки мстили, а от ми просто раніше прочитали, що собака загризла насмерть. Так, ще Лента.ру нас щось цікаве пише, як завжди. Петербуржець переїв мухоморів і попав в больницю. А ви помітили акцент в цій новині? Переїв. Тобто, в принципі, в Росії вже стало нормою харчуватися мухоморами, але треба знати міру, друзі. Ще нагадаю, що в Російській Федерації є берьози. Можна соскабувати з берьози кору і варити чай. А ще багато моху на Російській Федерації. Можна його теж заварювати, робити собі зелений супчик, так може і виживати. Там вітаміни, клітчатка, все. Або і трошечки розбавляти мухоморами, не переїдайте. Або навпаки, переїдайте смачного. Росіяни, так, їжте. Так, їдемо далі. Супер Омск. Після майських праздників в Омську знов стали пропадати мужчини. Це військкомати повернулися до роботи після вихідних чи що? Ні, або собаки з попередніх новин, те, що ми зачитували, почали мститися. А, тобто це вже так швидко працює. Або знаєш, ви ще вчора з Рідою читали про те, що в тому ж самому Омську всі пішли іскати красиву жінку. Це може то табун цих чоловіків пішов шукати ту красиву єдину жінку в Омську? Так, або вже собачки пішли за всіма. Так, ще поїхали, ще є Кострома Тудей. Больших черепах почали підкидувати в многоетажки Костроми. Це Боже. Замість чоловіків, які пропадають в Росії. Ну, черепаха набагато краще за російського чоловіка. Мовчить, не бухає, дружить та дітей не обіжає. Та, до речі, ти добре помітив, тому що дійсно черепаха краща за чоловіка російського, а ми ж знаємо, що там відбувається. Ну що ж, друзі, такими були новини з дна на Радіо Спротив в ефірі Ранкового Напалму. Нагадаю, що слухайте нас зараз і в Ютубі, також підписуйтеся на телеграм-канал Радіо Спротив, хто не підписався. І також пишіть нам за пошуком «Песик Радіо Спротив», пишіть нам в телеграмі, пишіть нам на електронну пошту radio4sprotiv@gmail.com і також знаходьте нас у WhatsApp або в Signal за номером телефону 096-205-79-89. Ну що ж, а ми поїхали, продовжимо ранковий напалм на Радіо Спротив. Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на Радіо Спротив. Сьогодні ви не самі.